вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про ті зміни, які спіткали підприємців України у новому році. Ну, а введе нас у курс справи Михайло Попович, начальник управління податків і зборів з фізичних осіб головного управління ДФС в Закарпатті. Доброго дня. Власне, пане Михайло, дякуємо за те, що погодилися зустрітися з нами. Ну, а власне, новий рік, час змін. Тож, які нововведення спіткали податковий кодекс? Да, зміни були. Були, скажімо так, і не дуже суттєві, але в деякій мірі вони відбулися. Це стосується платників єдиного податку, так називаємо спрощені системи оподаткування. Це стосується ставок. Коснулося першої групи, значить, у них визначається на сьогоднішній день 10% – це максимальна ставка від прожиткового мінімуму. В попередній редакції все було прив'язано до мінімальної заробітної плати. Друга група, значить, визначається ставка 20%, тут уже до мінімальної заробітної плати. Що воно з себе, скажімо так, у цифровому значенні виражається? Якщо у 2016 році перша група сплачувала 138 гривень, то вже у поточному році будуть сплачувати перша група 160 гривень. Тобто є ріст сплати, значить, відповідно, і надходження до бюджету. Друга група, якщо вони сплачували у 2016-му 275 гривень, то вже у поточному році у них буде сплата 640 гривень, вибачаюсь. Це в місяць. Ну, це при умові, якщо будуть максимальні ставки. Ставки приймають сільські, селищні та міські ради. Можуть бути від, грубо говоря, від 10 гривень до максимальної. Так як я озвучував, 640 гривень. Так як сесія прийме, ставки вони мають їх прийняти, і згідно цих ставок платники єдиного податку повинні їх сплачувати. Тому що підприємці, грубо говоря, здійснюють декілька видів діяльності, тобто вони всі йдуть по максимальній ставці. Це якщо один вид діяльності, тоді може бути 30 гривень, 40, 50 для виду діяльності. Але якщо він має 2, 3, 4, 5 видів діяльності, тоді йде максимальна ставка. Ще були такі зміни, відбулися, стосуються загальної системи оподаткування. Значить, виправили колізію 2016 року. Це стосується акцизного податку, який включався до доходу платника. Значить, в цьому році цю норму врегулювали. Отже, як і податок на додану вартість для платників ПДВ, а також для платників акцизного податку від роздрібної торгівлі, не включається до валового доходу. Відповідно, для цієї категорії платників і не включається до валових витрат. А також внесли таку норму, як включення до валових витрат амортизаційних відрахувань, якої не було. Дозволили підприємцям включати до витрат, а також понесені витрати з придбанням ліцензії, а також інших дозвільних документів. Оце така додаткова норма. Так як і було раніше, підприємцям до складу витрат не включаються основні засоби – це транспортні, нерухомість, а також земля. Немало приємна новина нового року – підвищення мінімальної заробітної плати. Але що це означає для кожної категорії підприємців? Я вважаю, що підвищення заробітної плати – це тільки плюс для наших громадян. І наші підприємці, значить, вже з 1 січня повинні нараховувати мінімальну зарплату 3200 гривень, відповідно, із цієї заробітної плати проводити нарахування податків. Якщо прорахувати, десь на 25% до минулого року, відповідно. Ну, це в цілому. Це не можна взяти одну категорію 3200 і посчитати. Да, якщо було 1600 і стало 3200, всі вважають, що в два рази збільшення податків. Але якщо правильно розраховувати, то десь виходить в межах 20-25% буде приріст. А яку систему оподаткування можуть обрати підприємці? Значить, у нас є два види діяльності для суб'єктів – це загальна система оподаткування, а також спрощена система. Значить, спрощена система, відповідно, сплачує єдиний податок,
Значить, перша і друга група – це по фіксованих ставках. Третя група, значить, сплачує 3% і 5%. Значить, 3% – це сплачують платники ПДВ, а 5% від виручки сплачують, відповідно, неплатники ПДВ. І загальна система – це ті платники, які здійснюють діяльність, ведуть повністю облік, доходи, витрати, і у них сплата податків із чистого доходу, тобто 18%. Що відбулося з єдиним соціальним внеском, що розпочався такий масовий ажіотаж із закриттям підприємницької діяльності? Значить, законом 1774 були внесені зміни до закону про порядок, про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Оці зміни створили ажіотаж в кінці 2016 року. Масово підприємці, які були сплячені в свій час, кинулися закривати підприємницьку діяльність. Якщо у нас взяти статистику закриття підприємницької діяльності, скасування попередніх років, ну, в рік десь порядка скасовувалося 3 тисячі, 3,5, ну, до 3,5-4 тисяч. То за останній місяць грудня тільки 6200 подало заяви на скасування підприємницької діяльності. Із них, при тому з них 2000 – це ті платники, які здійснювали діяльність. З початку року, значить, у нас скасувало 9 тисяч платників, при тому зареєструвалося 4,5. Ну, скажімо так, 50% від тих, що були, подали заяви на скасування. Чому такий ажіотаж? Да? Якщо взяти, грубо говоря, стару норму законодавства по єдиному соціальному внеску, значить, у нас хто не мав доходів, тот і не сплачував єдиний соціальний внесок. Крім спрощеної системи, там було визначено від мінімальний внесок, це тільки касалося загальної системи оподаткування. Тепер цю норму поміняли, і незалежно, маєш доходи, не маєш доходів, ти повинен нараховувати єдиний мінімальний внесок, це 704 гривні в місяць. Сплачувати можуть вони щомісяця авансами або до 9 лютого однією сумою. Оце все на розсуд підприємця. Підстави для закриття – це платник сам вибирає, чи йому працювати, чи йому закриватися. Значить, підприємці подають заяву до державного реєстратора, який скасовує їхню державну реєстрацію, але це ще не закінчений процес. Підприємці думають, що пішли до реєстратора, написали заяву, скасували державну реєстрацію, але платники, поки не завершиться процедура ліквідації, вони на обліку в податковій. Тобто їм після цього ще треба піти, хто має рахунки в банках, позакривати, прийти в податкову, написати заяву, що провели перевірку ліквідаційну, принести відповідні документи. Коли це все завершиться, тоді він зняти з обліку вважається. На жаль, це не всі платники розуміють. Просять до реєстратора, скасовують діяльність і потім ми їх шукаємо. Срок позовної давності для підприємців – 1095 днів. Так що ми маємо протягом 3 років можливість їх перевірити, навіть після того, як вони скасували свою діяльність у держреєстратора. Чи передбачені пільги в оподаткуванні для підприємців? Якщо так, то для кого вони? Пільг для підприємців взагалі нема. Тільки є пільги для єдиного соціального внеску, для платників єдиного податку, а також уже в цьому році і для загальної системи оподаткування. Тобто пенсіонери не сплачують єдиний соціальний внесок. Оце для них таку зробили пільгу, і то пенсіонери за віком. Наскільки закарпатські підприємці були сумлінними в 2016 році у сплаті податків? Платники спрощеної системи за минулий рік сплатили більше 200 мільйонів гривень. Уявіть собі цифру. Сумлінних теж вистачає.
теж хватає. Значить, беремо грудень місяць, да? Масовий ажіотаж на скасування державної реєстрації. У нас так, значить, було 6267, подало заяви, із них 2000 – це ті, що сплачували. Значить, різничка порядка 4000 – це ті, що були в стадії сна, сплячі, скажімо так. Вичікували свій час. Хтось там для разової операції якоїсь, хтось там собі на будущее, на майбутнє щось думав, може не вийшло. І от це така категорія, які роками не здійснювали діяльність, а може і здійснювали, тільки нічого не показували. У нас теж це, скажімо так, не новшество. І вони тепер масово пішли на скасування державної реєстрації. Може це... Якщо взяти статистику січня місяця поточного року, вже 1000 подало заяву на ліквідацію. Із них 307 – це ті, що сплачували податки. Дякую, пане Михайле, за цікаву та вичерпну розмову. Ну, а власне, на цьому все. Я прощаюся з вами. Залишайтесь на телеканалі М-Студіо.